Денис Попович, військовий оглядач, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. На яких напрямках йдуть бої, де російські військові атакують, наступають, де зосереджений їхній третій армійський корпус, який вони не просто збирали і досить тривало для підсилення своїх сил? Ну, третій армійський корпус у них зосереджується, скажімо так. Він може бути сконцентрований більшою мірою на південному напрямку. Це Херсонська область і це Запорізька область. Ну, а стосовно боїв, то в фокусі уваги у нас зараз Херсонщина, правий берег Дніпра, і Донеччина. Це Авдіївський напрямок, це у нас Піски, Авдіївка, Бахмут, Солідар. Ну, власне, ті, значить, самі напрямки, які були у нас на слуху останні 2-3 тижні. За повідомленнями Генштабу, у тимчасово окупованому Бердянську російські окупанти розгорнули крематорій і привезли туди повну вантажівку тіл своїх військових. Тобто, я так розумію, що вони спалюватимуть їх. Це щоб приховати втрати чи щоб просто не займатися евакуацією тіл до Росії? Чим це можна пояснити? Обома причинами, і приховати втрати, і не займатися евакуацією тіл в Росію. Ну, можна ще й третю причину назвати, власне, для того, щоб уникнути виплат сім'ям загиблих. Ну, от, для того, щоб вони купували менше автомобілів «Лада». Ну, це так, трошки жарт. А чи не спровокує це, знаєте, якби народний гнів? Сподівалися на одне, а тут, ну, як це, ну, там же ж сподівання великі. Ну, знаєте, як кажуть в Росії, хорошо не жили, не стоїть починати, скажімо так. Да? Я думаю, що народний гнів спровокує не відсутність грубових виплат, або не тільки відсутність грубових виплат. Народний гнів здатність спровокувати ціла низка інших причин, як от, в принципі, війна, як от, в принципі, значить, зниження рівня життя. Ну, але я б насправді би не сподівався би особливого такого, скажімо так, заворушень масових Росії, ну, скажімо, в найближчій середньостроковій перспективі. Насправді зараз там ситуація така, що, як ми бачимо, що якщо люди очікують гробових грошей для того, щоб на смерті власних синів купувати автомобілі, то яка там ще може бути атмосфера? Є інформація, що упродовж останніх 5 діб Росія активно перекидає у тимчасово окупований Крим свою військову техніку і женуть на півострів і залізницею через Керченський міст, і автомобільними шляхами. Означає це, що на південному напрямку росіяни отримують підкріплення? І от про які підрозділи йде мова, яку військову техніку вони підтягують? Що вам про це відомо? А це той самий армійський корпус номер 3, про який ми з вами почали розмову. Зокрема, ця техніка може перекидатися, і вона може належати саме цьому третьому армійському корпусу. Там доволі більш-менш така новітня техніка, якою це корпус озброєний. Там танки Т-90, там танки Т-80 БВМ і так далі. Тобто там, в принципі, така більш-менш нормальна ситуація з озброєнням. Проте ми знаємо, що йде підсилення цих військ, і якраз воно спрямовано на те, щоб або там спробувати навіть наступати на Херсонському плацдармі, ну або перешкодити нам можливість наступальних дій в цьому напрямку. Ми знаємо про те, що є політичне завдання не втрачати Херсон для російської армії, ну вони намагаються це політичне завдання виконати. А як ви можете прокоментувати у сьогоднішню заяву, те, що ми побачили, знаєте, очільник тіктоковських військ Кадирів, про те, що я втомився, я ухожу? Ну, він, знаєте, тут насправді я б не поспішав би щодо того, щоб радіти щодо його уходу. Він же не сказав, коли він, куди він збирається уходити, а він цілком може піти на якийсь силовий, скажімо так, силовий блок. Зокрема, там є певні ідеї щодо того, щоб він очолив Міністерство оборони Російської Федерації. Я не знаю, наскільки... І це Міністерство оборони у тік-ток перетвориться? Вибачте, просто не можу стриматися. Так, так. Ну, він
ми знаємо про те, що він хоче, горів бажанням взяти Київ, кілька разів його брав, кілька разів він брав Сєвєродонецьк, ну, от, казав, що він там буквально дійде до, за лічені дні там дійде до Львова і так далі. Ну, насправді, він так, він не приховує бажання отримувати якісь, очолювати якусь силову структуру Російської Федерації. І тому, в принципі, його сьогоднішня заява щодо того, що я устав його хожу, цілком може бути пов'язана з тим, що його можуть перевести на якусь, скажімо так, силову посаду. Ну, тут треба дочекатися, насправді, подій відносно Кадирова. Насправді, в мене є певні сумніви, що він позбудеться, скажімо так, посади директора Чечні. Я думаю, що він залишиться на попередній позиції. Ну і до більш серйозних питань. Наша розвідка заявляє, що з території Білорусі можливі провокації. Що це можуть бути за провокації, наскільки вони реальні, і чи це все ж таки, знову ж таки, спроба відтягнути наші сили на себе, тому що їм дуже тяжко зараз на півдні російським військам, на сході? Ну, безумовно, це може бути провокація. Тут насправді можна кілька причин назвати. Я не думаю, що йде мова про якесь широкомасштабне вторгнення з боку Білорусі з північного напрямку, тому що там немає концентрації військ такої, яка б могла, скажімо так, передувати цьому вторгненню. Але перше, так, це відтягнення наших сил, зокрема, від південного плацдарму, зокрема, від сходу. Це перше питання. Друге питання – це, можливо, організація або активізація якоїсь диверсійної боротьби на північних напрямках для того, щоб перешкодити постачанню західного озброєння в розпорядження Збройних сил України. Це в них така доволі давнє таке бажання його перешкодити. Там вони спочатку планували якийсь наступ, потім сталося так, що Лукашенко не являв особливого бажання втягуватися в цю війну. Але от стосовно якоїсь диверсійної діяльності цілком може бути на Волині, на Рівненщині якісь потуги стосовно диверсійної діяльності для того, щоб зашкодити перекиданню зброї. Відомо, що 14 країн-партнерів прийняли на навчання українських військових і нові навички здобули 4 тисячі наших бійців. У яких країнах тренують українців і чого саме вони вчаться там? Я можу назвати приклад Британії. Там були заяви про те, що вони готові натренувати 10 тисяч українських бійців, а це фактично 3 бригади. Це суттєве підсилення. І були свідчення про те, що вони якраз там тренуються, в тому числі, вести вуличні бої. Вони, значить, спеціально для того, щоб тренувати українських бійців, Британія закупила репліки автоматів Калашникова, ну, для того, щоб нам було зручніше. І з допомогою цих елементів вони тренують українських бійців. Я бачив відеотренування стосовно ведення вуличних боїв, зокрема. Наші військові вже мали за ці 8 років, в принципі, досвід вуличних боїв, боїв в містах. Вони дуже відрізняються від тих, якими володіють російська армія, так, в степах. А от наскільки російська армія в цьому плані підготовлена? А ми можемо навести приклад Сєвєродонецька. Там, як вони працювали, значить, із Сєвєродонецьким, з Попасною, наприклад. Да? Тобто, якщо є спротив, то міста вони просто знищуються вогнем артилерії. І я знову ж таки навожу приклад Попасної, я знову ж таки навожу приклад Сєвєродонецька, і Маріуполь, кричущий приклад. Тобто, коли росіяни не можуть вести вуличні бої, і вони не можуть зламати спротив свого супротивника, в даному випадку української армії, вони просто концентрують артилерію на маленьких ділянках, десятки стволів і тонни снарядів, висипають їх в наші позиції, просто зрівнюють міста з землею. Це така тактика Першої світової війни, ну, фактично це тактика Першої світової війни, яку вони, значить, використовують от саме в цій війні з українською армією. Тобто можна сказати про те, що вони просто не вміють воювати у містах, те, що вже навчилися наші військові, а просто дійсно винищують. Вони можуть тільки нищити міста. Я вам дякую за розмову, дякую, що в такий час до нас доєдналися. Це був Денис Попович, військовий оглядач.